Терористична операція, так. Але ми більше з вами говоримо не про антитерористичну операцію, ми все називаємо своїми іменами. Взагалі добровольче формування відрізняється від тих, кого призивають на цю війну, своїм бойовим духом і психологічною підготовкою насамперед. Тому що люди, які добровільно йдуть на цей конфлікт, вони зразу знають, на що вони якби йдуть. Ну, на рахунок страху, страх кожного різний є. Тобто, да, і коли людина боїться, це є нормально. І, наприклад, під час бойових там дій та все. Тобто, саме головне, бояти, звичайно, кожен, напевно, боїться. Якщо людина не боїться, то щось ненормально. Називається це противотанкова зброя. Вона працює на відстані десь 2 кілометрів. Не вилазити наверх. Ви знаєте, що це, як ви думаєте? Базука. Ні, базука менше. Це може бути так. Базука менше. Наші дітки, кожна маленька кружечка чаю чи кави, нехай зігріє їм серця, правда? І нехай дасть хоча б крапельку здоров'я, якщо у вас і бажання, і сили, і натхнення. Я знаю про війну, а то, що вони, там за нас воюють, що вони нас захищають, вони нашу Україну захищають. А то, наприклад, розшифровується антикорупційна терористична операція. Я знаю про наших солдатів, що вони готові віддати життя за неньку Україну. Мені сподобалось, коли вони розказували, як вони виживали, як вони їли, де вони спали. Тому що в зоні АТО це дуже тяжко виживати і дуже мало їдять. Здоров'я, щастя, щоб ви повернулися живими.